Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тагнібок і його політичні соратники дали прес-конференцію перед Главним слідством управлінням Генпрокуратури України. Один із свободовців прийшов сюди на допрос. Сьогодні сюди визивають ще двоих. У лідерів політичного об'єднання почались обиски в зв'язку з справою о розстрілі Майдану. «Свобода», яка втратила 19 людей в Небесної Сотні, сьогодні де-факто ними звинувачується в розстрілах на Майдані, ну це вже є повна маячня. Як можна, коли деякі речники від влади, народні депутати України, зокрема я маю на увазі Сергія Лещенка, прочитавши десь, не розібравшись ні в чому, що Ігор Янків нібито є викладачем на кафедрі стрільби, і він є майстром спорту зі стрільби, і він готує стрілків і снайперів, і це є ознакою, що він міг стріляти на Майдані, і десь там його вікно на 11-му поверсі було відкрито, і вже такі висновки зроблені, що це є снайпер-стрілок, а то нічого, нам навіть довелося, вибачте, будь ласка, в Інституті фізкультури взяти довідку, в якій написано, так, Ігор Янків дійсно є викладач Інституту фізкультури. Кафедра називається «Кафедра спортивної стрільби і технічних видів спорту». Тільки є одна така невеличка деталь, яку я так бачу, речники влади не перевіряють. А для чого їм перевіряти? Янків викладає не стрільбу, а він викладає шахи. Але я прочитав, що мене викликають по справі проти майданівців. А підпишіть вже протокол обшуку, адвокат подивився, що по справі, яка відкрита в січні 2014 року генеральним прокурором Пшонкою. Знаєте, по суті справи, я коли вже почав дивитися в інтернеті, коли під час обговорення люди почали викидати різні фрагменти, зокрема, і той фрагмент, який став підставою для ухвали суду, що кореспондент російського бюро BBC знімав якийсь момент сюжет і показав відкрите вікно. Я декілька разів переглянув цей сюжет. Подивіться ви так само, хіба там є якийсь момент пострілу? И чьи одно окно открыто? Лидер политического объединения Олег Тагнибок заметил, в прошлом году «Свободу» также дискредитировали за 2 недели до выборов. И в этом году пытаются сделать то же самое. Почерк той самий. 2 тижні перед виборами «Свобода» стрімко набирає рейтинг. Ми проходимо в більшість обласних рад, якщо не всі обласні ради. Наші кандидати на посади міських голів реально в багатьох обласнях, містах, обласних центрах виходять в другий тур і мають шанс на перемогу. І вони до тої надуманої білими нитками шити справи 31 серпня починають зараз впроваджувати аналогічну ситуацію, звинувачуючи свободівців вже цього разу фактично в розстрілах Майдану. Ну, от одне з видань західноукраїнських відомих вже знайшло винуватці в цій справі. На першій сторінці вже чітко розписано, що хто розкрита таємниця слідства, скажімо так, по Майдану. Вже визначені, хто стріляв на Майдані, вже визначені винуватці. І тепер ми, звичайно, знову будемо судитися, ми подамо в суд на це видання. Я, звичайно, подам суд на Лещенка, але це довгий процес. Тобто це зараз ми повинні виправдовуватися за те, що ми не робили. Екс-віце-прем'єр Олександр Сич визван Главне слідство управління прокуратури на 10 часов утра. І ще 2 лідера свободи прийдуть сюди на 12 і на 3 часа. Оксана Вітер, Олександр Маринюк, 17 канал.